тут ми вже фрезернули і сьогодні стелимо шар асфальту на довжині на загальної площі 2,2 тисячі квадратних метрів. І на Лесі Українки ще пропонуємо робити другу сторону, десь теж порядка до 2,5 тисяч. Ну, у нас тут вийде приблизно так попередніх розрахунках більше десь біля 5 тисяч. Це ми так розраховуємо десь на 3 мільйони на Лесі Українки. Зараз тривають роботи на об'їзні на вулиці Будного. Також з понеділка приступають до центральної частини, це вулиця Руська. А також перехрестя 15 квітня Купченського, де буде, крім ремонту, робитися робота по збільшенню кількості полос для проїзду транспорту. І такі роботи будуть тривати протягом всього періоду. Ми, на жаль, дещо обмежені зараз в грошовому ресурсі, тому що в основному всі коштують на потреби медицини. Але все рівно підрядники роботу будуть продовжувати, і ми будемо проводити планові ремонтні роботи. Попередній перелік доріг, які підлягають ремонту, сформований, але протягом року ми бачимо, де виникають додаткові потреби, так, де є звернення водіїв, де є звернення мешканців, де, наприклад, внести якісь коригування. Тому цей план робіт може змінюватися, може додатися нові об'єкти, які раніше навіть не планували робити.